У деяких випадках, прикладку, необхідно взяти в лапки. Це буває, як правило. Розглянемо приклади під цифрою 1. Коли йдеться про назву підприємств, комбінатів, кінотеатрів, інших установ. Замітьте, що сама прикладка в такому випадку, як правило, стоїть просто в називному відмінку. Це іменник в називному відмінку. Розглянемо. Готель Україна. Готелів є багато. Мається на увазі конкретно. Який готель Україна. Записуємо прикладку в лапках обов'язково з великої букви. В комбінатів є багато це і є головне слово. Прикладка, конкретно який комбінат? Дніпро. В лапках з великої букви. Кінотеатрів є багато. В даному випадку йдеться про жовтень. Дитсадок має конкретно яку назву? Ромашка. Отже, не забудьмо: в лапках завжди треба записати назву з великої букви. Також беремо в лапки назви різноманітних художніх творів, літературних або мистецьких, назви журналів, кінофільмів тощо. Розглянемо. Журналів є багато, це є головне слово. В даному випадку мається на увазі журнал Який знання. Казка яка. Рукавичка прикладка. Кінофільм який? Захар Беркут. Як вам відомо, франковий твір два слова з великої літери через те, що це ім'я і прізвище. Але зверніть увагу: такі слова, такі власні назви, назви книг. Книги з книг, наприклад, Біблія та її розділи, такі як Євангеліє, Псалтир та інші. А також мусульманська книга найголовніша Коран. Ці назви пишуться з великої літери, але без лапок. Також беремо в лапки назви пароплавів та поїздів. Наприклад, пароплав, який? Славутич. Прикладка Славутич. Поїзд експрес. Зверніть увагу, вже є прикладка, складається з двох слів сполучення обидва загальна назва. Тому поставили між ними дефіс. Поїзд експрес який? Україна. Беремо в лапки назви футбольних клубів, команд. Наприклад, футбольна команда яка десна. А також різних побутових предметів, як, наприклад, цукерки. Є їх багато, в даному випадку які ведмедик. Холодильник який саме називається Київ. Мило з багатьох видів згадується саме яке, дитяче. А також певні. Ордени та медалі, їхні назви обов'язково беруться в лапки. Не всі, що правда, але більшість тих, що вживаються, наголошую, в називному відмінку, орденів є багато, а саме який, як він називається, мати героїня. Зверніть увагу, містить ця прикладка в своєму складі вже іншу прикладку. Матерів є багато, але далеко не всі з них героїні, тому, якщо. Придивитися уважно, слово мати буде головним і для героїні прикладки, тобто прикладка в прикладці таке буває зрідка. Медаль яка саме? За відвагу. Перше слово з великої букви, як завжди, в лапках.